У доісторичний, дольодовиковий період ця мальовнича місцина була дном моря. Тому тепер тут так багато вапняку, пояснює місцева активістка, вчитель географії. Саме вони легко піддаються ерозії, бо розчиняються. У минулому столітті на річці Ушиці звели ГЕС, яка довгий час працювала, начебто без неприємних наслідків, але тривало це затище до початку нового століття і тисячоліття. 15 років 15 назад оці сумні маси прокинулися, і вони почали під силою, під дією сили тяжіння спускатися донизу. Час від часу їх вивозять, але все-таки СУ продовжує активно себе поводити і постійно викидає великі, великі маси гірської породи. Через сув ґрунту на кільканадцять метрів кажуть місцеві жителі перемістилася дорога. В ущелину втрапила корова, а деякі приватні садиби в низині затопило, бо ситуацію ускладнює ще один природний чинник. Під цим горбом знаходиться велике озеро, площею 5 гектарів. Це залишок колишнього Амадоцького моря, яке було утворилося ще в дольодовиковий період, кілька сотень мільйонів років тому назад. На водному дзеркалі підземного озера глинка, а вона сковзається по водному дзеркалі. І тому відбувається оце явище, яке ми можемо бачити тут. Територія, на якій розташовується ця частина села, сейсмостійка. Землетрусу, приміром, 3-4 бали, не вплине на ландшафт. Проте трохи більші коливання можуть призвести до трагічних наслідків. 5 гектарів підземного озера можуть затопити долину. Плавун треба укріплювати, але на це потрібні чималі гроші, яких ніколи не вистачає. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Ярмолинецького району для інформаційного випуску.